Криворожанка Олександра про молодіжний форум «Молодь офлайн» дізналась із соцмереж. Аби здобути новий досвід і дізнатись більше, як справлятися із дедлайнами, дівчина без вагань зареєструвалась на захід та приїхала у Тернопіль. Приїхала сюди, ну тому що лекції, багато спікерів, дуже цікаві люди. Звичайно, це цікаво дізнатися багато нової інформації, це досвід. Разом із Олександрою учасниками форуму «Молодь офлайн» зареєструвалося 349 учасників. Активні хлопці та дівчата з'їхались із різних куточків України. У рамках заходу відбулась передача статусу «Молодіжна столиця України» від міста Кам'янця-Подільського до міста Тернополя. Молодь в Тернополі завжди була активною, завжди дуже сильно впливала на розвиток нашого міста. Це було протягом всієї історії, чи в даних історичних подіях, чи в часи післявоєнної відбудови міста, чи в часи 80-х років, епохи національного відродження. І це саме відбувається сьогодні, в часи новітньої історії. Я дякую молоді за вашу активність, дякую вам за той ваш вплив, який ви робите сьогодні на розвиток міста, на життя міста, на те, що ви, як ви можете впливати сьогодні на владу, яка є в місті, тому що це є майбутнє ваше місто, це є вам саме тут жити і управляти. Окрім молоді з різних міст України, у форумі взяли участь представники Міністерства культури, молоді та спорту України, гості з міст переможців попередніх років та місцевих громадських організацій. В Україні на сьогоднішній день в основному, як би ми не хотіли, але фінансування молодіжної політики в містах здійснюється за рахунок місцевих бюджетів. Тому я хочу подякувати всім органам місцевого самоврядування, які приділяють цьому увагу, і подякувати, що місто виграло теж, це долучення було особисто Сергія Віталійовича Надалу. У рамках форуму «Молодь офлайн» на гостей чекали спікери, які розказали про те, чим дихає молодь в Україні, живі обговорення на виборні теми, екскурсія по місту, лекції від фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі, презентація від «УРепорт», а також тематична інтелектуальна гра.